На Великдень 19 квітня прямі ефіри служб на національних каналах подивилися понад 9 мільйонів людей. Якщо здебільшого до храмів у цей день приходять приблизно 7 мільйонів. Про це повідомив у ефірі одного з українських телеканалів голова Комітету Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Чоловік підкреслив, що українці ще дивилися прямі ефіри богослужінь у соцмережах та на регіональних телеканалах. Тобто ті, хто хотів провести цей день в храмі, власне, його провели, але онлайн, додав депутат. А це допомогло зберегти здоров'я та життя багатьох українців. До слова, в ефірі телеканалу М-Студіо теж проходили трансляції великодніх богослужінь. Крім того, щонеділі ви можете долучитися до онлайн-богослужіння на нашому телеканалі або ж на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook. Поки туризм, як і ряд інших галузей, на паузі, закарпатські екскурсоводи вирішили допомогти всім бажаючим долучитися до унікальних родзинок нашого краю в онлайн-режимі. Перед Великоднем краяни вже могли побачити, як розцвіли сакури у всіх районних центрах Закарпаття. А вже у цю суботу, 25 квітня, розпочинається новий загальнонаціональний проєкт «Міні-скульптурки наживо». Як зазначають організатори, у цьому заході будуть виходити лайв-стріми з різних міст і країн світу. Кожного разу інша міні-скульптурка – нове місто, новий гід. Але ідея спільна. Кожна міні-скульптурка – це велика історія особистостей, що єднають світ. Вже цієї суботи на українців чекають прямі включення з Мукачева, Турі, Пасіки, Ужгорода, Одеси, Чернівців та Будапешта. Тому організатори закликають всіх охочих пізнати родзинки різних населених пунктів України і світу. Цитую: «Гуляємо безпечно і без кордонів. Зустрічаємося вже у цю суботу, 25 квітня, об 11 годині на Facebook-сторінці «Туринформ Закарпаття». Варто додати, акція відбудеться у рамках проєкту «Вільні екскурсії Закарпаття».